У Туреччині більше не буде переворотів. Про це заявив президент Реджеп Ердоган. Напередодні у Стамбулі відбувся мітинг із нагоди другої річниці невдалої спроби державного заколоту. Ердоган пригрозив, що кожному, хто в майбутньому забажає повалити в країні владу, доведеться мати справу з армією та поліцією. Нагадаю, в ніч проти 16 липня 2016 року військові намагалися захопити владу. Тоді під час сутичок загинуло понад 300 людей, з них 100 – заколотники. Майже 1500 дістали поранень. В організації державного перевороту Ердоган звинуватив опозиційного проповідника Фетхуллаха Гюлена.